улюблені в Христі, в цей день очікування на Воскреслого Господа послухаємо Євангеліє від святого Марка. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою, хто нам відкотить камінь від входу до гробу. Але поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був дуже великий. Війшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх. І нікому нічого не казали, бо боялися. Люблені, сьогоднішній вечір, а по суті сьогоднішня ніч, називається ночою ночей, святом свят, святом першим і найважливішим. До цього свята, до цієї ночі готувалися ми 40 днів Великого посту. І в цій ночі, як ми почуємо у пасхальному співі, коли збирається безліч людей у храмах, навіть ті, що приходять не так часто, то цієї ночі небо єднається із землею. Справи Божі із людськими справами. Ця ніч розпорашує темряву, привертає радість, як будемо співати у пасхальному посланні. Ця ніч для кожного з нас є ночею, яку треба не проспати, але чувати. Церква чуває дві важливі ночі впродовж року. Це ніч Різдва, коли ангели сповістили найрадіснішу звістку народження Спасителя, і чуває в цю ніч Великодної суботи, ночі Пасхи, на згадку того, як Бог врятував з неволі вибраний народ, перевів його через води моря, щоб його врятувати, і потопив всіх ворогів. Саме тому важливою частиною сьогоднішньої літургії – це літургія освячення води, це згадка того, що ми охрещені, ми відновлюємо тайну хрещення, таємниці, обітниці хрещення. В часі цієї ночі, коли ми говоримо, відрікаємось від зла сатани, а віруємо в Бога, як згадку того, що Бог перевів нас з того боку, боку гріха, смерті, до свого царства, царства возлюбленого Сина. В цю ніч ми запаленими свічками будемо чувати, чувати, слухаючи Боже Слово. 9 читань, 7 зі Старого Завіту і 2 з Нового, включно з Євангелією, це знак, що ми Божі діти. І що ми маємо слухати Бога. Часто впродовж року не маємо часу на слухання цих читань. Тому сьогодні цієї ночі цих читань є безліч. Щоб ми пригадали, що ми Божі діти і маємо Його в першу чергу слухати. І з Ним бути. І любити Бога. Тому це особлива ніч, коли ми запаленими свічками пригадуємо
цей перехід наш від смерті до життя, воскресіння Божого Сина, що є і заповіддю воскресіння кожного з нас, бо ця велика ніч, вона продовжується в кожну неділю, в кожній Євхаристії, яка є в мініатурі цією великодною ночею, великою Пасхою в мініатурі. Тому радіймо цієї ночі і слухаємо уважно Бога, який до нас говорить. А потім, коли вийдемо в резурекційній ранковій процесії, яка символізує наше життя за воскреслим Христом, це знак того, що ми маємо вставати і йти. Іти за ним ціле наше життя. Вставати і йти, звіщати світові, що Христос воскрес. Воістину воскрес!